І це була така велика стресуха для мене. Саме головне, щоб мене сприймали оточуючі. Це, напевно, мій такий найбільш зовнішній комплекс. А людям важко зі мною комунікувати, тому що я дуже вперта. Я ходила на таку роботу і доглядала за квітами. Я працювала з дітьми, і це, мабуть, був найкращий момент в мої 18 років. Окей, ми випивали шампанське. Взагалі гроші я дуже люблю, але з ними я дуже легко прощаюсь. Привіт, Діано. Мені здається, тобі час розповісти про себе і дати можливість познайомитись з тобою глядачам. До тебе є декілька питань. Добре, давай, я готова. У тебе є комплекси? Що ти ховаєш за посмішкою? Звичайно, так, в мене є комплекси, як і будь-яка людина, як і будь-яка дівчина, якої є комплекси. І це комплекси як і внутрішні, так і зовнішні комплекси з приводу моєї зовнішності, з приводу фігури, з приводу, не знаю, волосся, з приводу обличчя в деякій мірі. Але я рекомендую всім не говорити про свої комплекси, щоб цього ніхто не помічав. Тому що коли ви самі говорите про них, лише тоді люди помічають їх. А коли ви взагалі не поминаєте їх і нікому не даєте про це знати, тоді люди взагалі не бачать ваших комплексів і сприймають їх своїми очима. І з приводу внутрішніх комплексів, у мене, мабуть, був раніше такий комплекс, що я зростала в неповноцінній сім'ї, і мене виховувала лише мама. І це, мабуть, мій такий комплекс того, що в мене не було більше чоловічої підтримки, батьківської підтримки, не було чоловічого плеча. І через те, так, до 18 років, коли я ще була неповнолітня, це був мій такий великий комплекс. Зараз я вже не маю цього комплексу, я позбулася, тому що я більш вже самостійна, доросла, і це, залишилось так десь всередині душі таким болем. Але це не моя вина, не вина моїх батьків, тому трапилось як трапилось. Ще хотіла сказати, що є в мене такий зовнішній комплекс з приводу мого росту. Мені все життя хотілося бути стрункою, довгоногою блондинкою. Блондинкою я була, але з приводу довгоногості, то це ще питання. Взагалі мій ріст, хто взагалі не знав, 1,60 м. І це, напевно, мій такий найбільш зовнішній комплекс. Мені завжди потрібно одягати підбори, щоб виглядати високою. І саме головне, щоб мене сприймали оточуючі дорослі. Тому що, хто, до речі, не знав, всі думають, що мені десь приблизно років 20-25, а мені вже 28 років. І без макіяжу, без підборів, гарного одягу всі сприймають мене, я якась дитина або підліток. І це такий мій головний комплекс. Що ти робиш для того, щоб позбутися комплексів? Чи є якийсь секрет? Я просто закриваю на них очі. Чесно, мені здається, що вже зі своїм віком, з 28-річним досвідом цього життя, я просто вже навчилась закривати на них очі, на ці комплекси. І крім того, можна цих комплексів позбуватися. Наприклад, якщо в мене маленький зріст, я можу завжди одягти собі підбори. І нормально це сприймаю, я вже навчилась сприймати ці комплекси, я не можу ніяк на це вплинути, не можу ніяк це змінити, тому так, як є, просто сприймаю, як і є, і живу з цим, і чим більше живу, тим більше люблю себе за це. І бажаю вам того. Які твої найкращі та найгірші риси характеру? Тут можна говорити просто дуже довго, тому що я почну з найгірших. Я дуже пряма, дуже вперта і дуже очікую від людей багато. З приводу впертості, то
З приводу впертості, то мені дуже важко щось доказати, мені дуже важко щось. Я маю на увазі, не мені важко щось доказати, а людям важко зі мною комунікувати, тому що я дуже вперта і їм дуже важко довести свою думку до мене. Я можу з нею не погоджуватись, або просто хай вони б'ються як риба об акваріум там чи об скло, і мені буде все одно. Мінуси, да, які недоліки. Найгірші та найкращі риси характеру. Найкращі риси характеру те, що я завжди намагаюсь іти до кінця. Неважливо що, неважливо, яка передо мною дія, мета чи взагалі ціль. Я буду старатися йти до кінця і намагатимусь робити все для цього, тому що, можливо, це для когось і є негативною рисою, а для мене є позитивна. Я така твердолоба. Буду битись, буду йти до свого і буду намагатися отримувати бажане. Навіть якщо це мені дуже важко буде вдаватись, я буду переходити через ці складності, трудності, але буду йти так до кінця і робити все те, що я хочу. Якою була твоя перша робота, яким ти працюєш зараз? Це таке дуже популярне питання, ким я працюю в Канаді, взагалі, що я роблю, як я знайшла роботу в Канаді. У мене було дуже багато робот в своєму житті. І моя найперша робота, взагалі, що я пам'ятаю, це було 16 років. Я тоді отримувала за цю роботу приблизно 300 чи 400 гривень в місяць. Значить, мене відправили працювати, є така як фабрика чи по догляду за домашніми рослинами, по догляду взагалі за квітами, як огород. І я там влітку, після школи, коли у нас були літні канікули, десь в 16 років, так це було десь взагалі в 9 чи 10 класі, я ходила на таку роботу і доглядала за квітами, я вже точно не пам'ятаю, чи там ще були якісь овочі чи фрукти, але робота була дуже втомлювана, я втомлювалася фізично. Але наскільки це було класно отримувати свої перші кошти, я навіть не пам'ятаю, на що я їх витратила, можливо, щось купляла собі, те, що хотіла, можливо, щось готувалася до школи просто, чи на що збирала. Але так, я пам'ятаю, що це була точно перша робота моя, і отримала я тоді приблизно 400 гривень в місяць, здається, чи в тиждень. Не пам'ятаю, це було 16 років, приблизно десь 12 років тому назад. Потім моя робота була в дитячому таборі влітку. Це вже мені було 18 років. Я працювала з дітьми, і це, мабуть, був найкращий момент взагалі в мої 18 років, тому що я була такою класною, доброю вважатою. У нас було дуже багато, велика купа таких прикольних подій з дітьми. Ми створювали різні концерти, готувалися до свят. Ми ходили на річку, це було в місті Лубни Полтавської області, де я виросла. І також ще було класно. І було те, що навіть не можна говорити на весь простір, тому що там такі деякі штучки ми робили 18+, пили алкоголь, 16-річні ви дітьми. Так ти ж працювала в дитячому лагері. В 16 років можна було дітям трішки дати спробувати. Така я була вважата, не дуже така добра. А наоборот, дуже. Дуже добре, ладно. А зараз я вже працюю в Канаді, в місті Монреаль, і я працюю в університеті МcGill. МcGill – це дуже відомий університет, і перша моя посада була це програмний адміністратор, типу як у нас в Україні кафедра, на факультеті є кафедра, так от я працюю також на кафедрі, допомагаю студентам, допомагаю викладачам. Це кафедра інноваційних технологій, де всі працюють і навчаються в сфері IT. І моя робота заключається в тому, щоб створювати
самі курси, як сказати українською, створювати план цих курсів, створювати також, наприклад, графік цих навчань, а потім ще комунікувати з викладачами, оплачувати їхні контракти. Коротше, це така робота цікава. У мене не було такого досвіду, і мені, до речі, ця робота подобається, але як і на всіх посадах є деякі свої нюанси, деякі складнощі, плюси і мінуси. Але в цілому я взагалі роботою задоволена, тому що робота англійською мовою, це англомовний університет, і спілкування і вся комунікація формально і неформально відбувається англійською мовою, але французькою знати також необхідно. Що ще сказати? Чи хотіла б змінити? Чи хотіла б я змінити роботу? Мабуть, я б хотіла зростати в цій сфері. Я б хотіла, тому що я вважаю, що звичайна людина, як звичайно, що освічена людина, якщо сидить на одній роботі протягом 3-5 років, це вже виходить як деградація. Треба підніматися на вищу посаду або переходити на іншу роботу і набувати нові навички, отримувати нові знайомства і взагалі розширювати свій кругозір, міняти, можливо, навіть іншу сферу роботи. Але на даний час я задоволена своєю роботою. Можливо, я б і подумала про те, щоб змінити, але не при певних обставинах. Або, можливо, при певних обставинах. Так, добре. Яка найдивніша історія сталася у твоєму житті? Найдивніша історія в моєму житті. І якою ти хочеш поділитися, звичайно. Так, я можу поділитися цією історією. Я пам'ятаю, що перше в житті я полетіла сама. Це була поїздка за програмою Work and Travel в Америку, в Штати. І я була дуже така схвильована. Зазвичай всі студенти їздили парами, там з подружками, а мене вийшло так, що я мала летіти трішки пізніше, ніж всі. Це було також, коли мені було 19 років, на другому курсі університету. І я поїхала по цій програмі в США. Летіла я вперше взагалі за кордоном була, вперше летіла сама, самостійна поїздка була. І я дуже переживала, щоб я не втратила або в мене не вкрали чемодан. І що ви думаєте? Я переїжджаю, все нормально. Я з Києва, ще тоді був виліт з Борисполя, звичайно, з Борисполя. Я летіла до Парижу, і з Парижу в Атланту, і з Атланти в Мертл Біч, це штат Саус Каролайна, Южна Кароліна. І я прилітаю вже в Атланту, в США, і я шукаю, у мене пересадка 1,5 години, і я не знаю взагалі, я вперше в Америці, я не розумію їхній акцент, я не розумію, що мені робити, я маю сідати вже на 3-й літак, а я розумію, що мого чемодана немає. І я не знаю, що мені робити. Така взагалі ситуація була. Я не знаю, що мені робити. Сідати на інший літак, на останній, який мене привезе вже до місця призначення. Чи мені шукати, бігти мій чемодан. І виявилось так, що навіть в кінці, навіть коли я вже прилетіла в місто, саме місто призначення, мого чемодана не було. І я тоді взагалі була дуже класно. Взагалі моя велика рекомендація, порада, всі документи, всі гроші, всі основні такі моменти, які вам треба на перші дні, тримати в ручній покладі. І я все тоді мала, але в мене не було зі мною всіх речей протягом 5 днів, цілого тижня. І
протягом 5 днів цілого тижня я взагалі була без речей, без чемодана. Я ходила в аеропорт, я там ночувала, я спілкувалася з усіма офіцерами, щоб вони знайшли цей чемодан. Вони казали, ні, ми вже готові вам заплатити гроші, а вони за повернення чемодану дають там приблизно чи 2 чи 3 тисячі доларів. Я така, ні, я не хочу ці долари, дайте мені мої речі, тому що я з собою везла гречку. Тому що на той час я не знала, що в Америці можна було знайти гречку. Зараз вже можна, на той час це не можна було зробити. Я собі везла гречку, я собі везла речі, літні, купальники, все. І виявляється, я прилітаю в Америку через півсвіту, і в мене немає моїх речей. І я не знаю, що мені робити. Я така засмучена була, я ж кажу, я вже в цьому аеропорту вже ночувала, вже в аеропорту вже не знаю, там всіх офіцерів задовбала. Коротше, але потім, через тиждень, все ж таки ми приїхали в аеропорт, і я бачу цей свій чемодан. І я бачу, що він там стоїть, я лечу, обіймаю його і думаю, боже, яка я щаслива. Ну, в ітогі все було нормально, я була зі своїм чемоданом. Ось така от історія. Чи віриш ти у пристрій, карму та всі ці містичні штучки? Що таке пристрій? Чи вірю я в карму, всі містичні штуки, в зглаз, типу? Зглаз, пристрій. Так. Чи віриш ти у зглаз, карму та всі ці містичні штуки? Взагалі-то вірю, я дуже вірю в це, я не знаю чому, але от у мене є така дурна привичка, якщо я щось забула додому, то я вже не буду повертатися додому. Я забула ключі, я забула гроші, я забула, що я вже додому не повертаюся, тому що це погана така звичка, поганий знак повертатися додому. Або я розсипала сіль, і я таке думаю, ну все, сьогодні вже буде сварка, сьогодні вже буде лайка, все, це вже погано, все. Я не знаю, звідки в мене це взялось. Ну, я думаю, що... Можливо, з дитинства з серіалу «Сліпа». Дивилась цей серіал. Зато мама твоя дивиться. Ні, ну, я не знаю, ну я взагалі вірю. Я вірю в те, що чорна кішка прибіжить дорогу, і це вже буде типу нещастя. Я вірю в те, що я не знаю, там щось вийду, забуду, також не. Я вірю в те, що мені приснився якийсь сон, я вже біжу одразу в Google, гуглить, що значить цей сон. Типу, я вже все це в карму також вірю. Типу, минулий рік був кармічним роком, я це знала. І це була така велика стресуха для мене, така переживала, що ж типу має трапитись. Типу, я не знаю, якось це, мабуть, на якісь психологічні підсвідомості, що я маю з цим справлятися і маю працювати над То цим. ти також гуглиш всі симптоми? Та, звичайно, гуглю. ChatGPT – мій найкращий друг, і взагалі все, що будь-які, не знаю, історії, там якісь випадки, мені потрібне підтвердження якесь. Я йду в ChatGPT, гуглю, і пишу, і класно з ним общаюсь, він, знаєш, мій непоганий друг такий. Я ж кажу, до речі, якийсь мені сон приснився поганий, я вже йду гуглю, що це типу може значити. Ти заміжня? Ну, взагалі-то так. Хто не знає, то я вже заміжня вже 5 років, і 7 років я вже у відносинах зі своїм чоловіком. Це нікого не секрет, ні для кого. Просто я не виставляю це на показ, я не вважаю це потрібним. Це моє сімейне життя, і все, що я веду в соціальних медіа, в інстаграмі, там, в трецах і на ютубі, то це все моє особисте життя. Чисто в соціальних медіа і в усьому. Так, я заміжня, і взагалі, я ж кажу, в мене немає за звичку, що я маю виставляти своє особисте життя, те, що там в мене відбувається вдома, там чи ще щось, я маю виставляти це на показ і на соціум. І взагалі, як я можу бути, як взагалі мене можуть не позвати заміж? Як мене можуть не позвати заміж? Як ти познайомилася зі своїм чоловіком? Це історія взагалі, яку стидно розповідати, але я розповім. Ну, це було в студентські роки, здається, на 3-му чи на 4-му курсі. І
був один такий вечір, де я сиділа з подругами в общежитті, і ми щось там просто відпочивали, вийшли, окей, ми випивали шампанське, і я вже була така готовенька. І виходжу я в магазин, типу, щось там докупити, чи шампанське, чи вино, і я бачу якийсь такий. Я виходжу в магазин, і виходить, що я заходжу, і я кажу, продайте мені, будь ласка, те. Вони кажуть, ні, я вам не буду продавати, вам типу немає 18. А це мені було 20 років чи 21 вже, я не пам'ятаю точно, але вже точно за 18. Я кажу, ну як це, от тут же ж я, типу, от дивіться, і все. І вони кажуть, ні, ми не продаємо. І я така вже розстроєна, непонятно, я розстроєна. І я виходжу з магазину в піжамі, тому що я була з гуртожитку вийшла в піжамі, вийшла така взагалі ніяка, красива, готова, весела така. І дивлюсь, який силует стоїть. Стоїть якийсь силует якогось такого парня, і це було вже годин 22-23. Я така говорю, молодой чоловік, а не могли б ви мені купити? Не могли б мені допомогти, типу, мені там не продають. І він такий, окей, типу, пішли. Ну, ми пішли, і Я так глаза не закатував. І ми пішли, і я кажу, ну я ж маю вас якось віддячити, тому я вас запрошую на каву. І ми тоді зустрілися, він мені написав, ми обмінялися номерами, він мені написав, і ми пішли на каву. Так ми познайомилися. Взагалі така... Коротше, виходить так, що мій майбутній чоловік купляв мені ще бутилку шампанського. Ну, така історія. Як ти ставишся до грошей? Чи вмієш ти економити? Чи люблю я гроші, ти хотів запитати? Так, я дуже люблю гроші. Як я до них ставлюсь, мій такий лайфхак, з яким я хочу поділитися з вами, до грошей треба ставитись дуже-дуже бережно. Їх треба красиво за ними доглядати. Вони мають лежати правильно згорнуті у кошельку, щоб вони приносили класну ауру. В кошельку має бути обов'язково новий долар чи $2. Обов'язково ще є така традиція кожного дня народження купувати собі новий кошельок, щоб новий гаманець, щоб призивати ці гроші, новий потік, нова енергія з кожним днем народження. І взагалі гроші я дуже люблю, але з ними я дуже легко прощаюсь, для того, щоб мені приходили в життя нові гроші. І була така звичка копити гроші, але потім я зрозуміла, що я зараз живу, я молода, в 50 років мені вже не буде потрібний там той айфон, чи той браслет Tiffany, чи мені не буде потрібен той браслет Cartier, чи те колечко Cartier. Тому я зараз живу, я зараз собі купляю всі помади, які я хочу, всі парфуми, які я хочу, тому що воно того варте. Ми працюємо заради того, щоб мати ці гроші, щоб їх витрачати, щоб жити в задоволенні. Тому з грошима треба прощатися, вміти, звичайно, розумно, поступово, не так, що от ти зараз отримав зарплату і всю йдеш її витрачати. Ні, ти маєш відкладати хоча б 10-15%, а інший весь дохід сприймати і розповсюджувати на всі свої, я не знаю, хотілки, бажання, витрати, задоволення. Те, що ви хочете, те собі купляйте і не відмовляйте, тому що ви заради цього працюєте і важко працюєте, і взагалі навіщо тоді ходити на роботу, якщо не витрачати ці гроші і взагалі не купити собі бажану сумочку чи улюблену помаду Dior там, чи парфуми Cartier і тому подібне. І як виходить відкладати 10%? У мене? Ні. У мене не виходить викладати. Але якщо щось захотіти, то воно точно вийде. Ну, або попросіть свого чоловіка, він буде викладати за вас. Як то кажуть, ваші гроші – це ваші гроші, а гроші вашого чоловіка – це сімейні гроші. Чому ти обрала Канаду? І чому саме Монреаль? Класне питання. Чому я брала Канаду? Тому що я вже казала, що в мене був досвід декількох місяців в Америці.
І мені сподобалось в Америці така аура, такий вайб, повсякденне життя, те, що я можу собі заробити і купити гроші за ті гроші, все, що я хотіла. І в мене був цей досвід цього життя в Америці. Мені дуже сподобалось цей вайб, та простота взагалі, та можливість того, що от у мене все є, я йду на роботу за $8 на той час, я отримувала $8 за годину і йду в той час же ж і купляю собі на ці $8, не знаю, там якийсь класний одяг або ще щось. І мені сподобався цей вайб. Коли почалась війна, не було дуже багато вибору. Я не хотіла їхати в Європу, тому що в Європі там дуже важкі умови виживання. І я подумала, що чому не в Канаду? В Канаді дуже багато українців, які допомагають. Тут легко знайти свій соціум, легко спілкуватися з однодумцями, з українцями. Я вважаю, це класно, це нормально, тому що ми один одного підтримуємо. І в Канаді, хоча тут і холодно, тут така жорстока зима, тут холодно, і зима тут триває 6 місяців. То мені подобається тут тим, що тут різні культури. Я можу сходити в італійський ресторан, в мексиканський ресторан. Тут різні паті, різний вайб, різні мови. На жаль, нас прервали і розмова залишилась без фіналу, але ще стільки всього цікавого залишилось за кадром. Якщо вам цікава друга частина, пишіть у коментарях і ми обов'язково продовжимо. Дякую, що дивились. До зустрічі!